Вова, Баранчук. Метод, метод. Давай, давай, там, щоб на сачкові. Ми будемо все бачити. Зразу бой. Десь на тиждень. Ось ще формат, формат передов. Знімаємося, знімаємося. Формат, Рома, давай. Все, в нього, в нього, в нього. Это была такая.
Smiling, have a good time about it. I'm always trying to see the bright side of everything. You're always down about it. You're always telling me, telling me. Ну, надо не делать.